Одеські дороги не витримали суворої зими. В мерії заявили, що вже порахували, скільки коштуватиме відновлення втраченого асфальту. За словами спеціалістів, на це потрібно 100 мільйонів гривень та один місяць робіт. У міському управлінні дорожнього господарства кажуть, що розпочнуть ремонт наприкінці березня. Разом з ямковим ремонтом будуть проводити й капітальний. Основні фактори, що впливали на стан доріг, це перш за все велика кількість опадів у вигляді дощу та снігу при інтенсивній амплітуді коливань температури від мінус 12 до плюс 10 на протязі доби. Додатково ускладнює ситуацію і широке використання під час сніжних опадів та ожеледиці піщано-сольової суміші.